Годинник Pagani Design Country. Іде ось такій фірмовій коробочці. Виглядає дуже гарно, тому можна купувати одразу на подарунок. Це кварцевий годинник, який працює від батарейки. Має такий стальний корпус та ремінець з натуральної шкіри. Сапфірове скло, що дає такий приємний блік синій та запобігає появі подряпин на склі. Налаштовується дуже легко, потрібно штіфт витягнути в перше положення, ось так, та налаштувати дату від меншого числа до більшого. Бачите, наш маленький циферблат, рухається стрілка. Обравши дату, виймаємо штіфт в друге положення, тобто виймаємо його далі, ось так. І за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш основний час. Для того, щоб зафіксувати, натискаємо на наш Shift та повертаємо його в початкове положення. Годинник має 10 атмосфер водостійкості, з годиннику можна пірнати, тому зараз перевіримо його. Занурюємо у воду, дістаємо наш годинник та перевіряємо. Наша секундна стрілка йде, з годинником все добре.